Коронавірусний антирекорд на Одещині. За останню добу кількість інфікованих становить 614 осіб. Загальна кількість хворих з початку пандемії в регіоні вже сягає 19 957 осіб. За останню добу померло 5 людей, одужали 60. Продовжують хворіти 16 415 жителів регіону. За динамікою захворюваності Одеська область у трійці лідерів разом з Полтавською та Харківською областями. Водночас у МОЗ повідомили, що жоден з регіонів України не відповідає необхідним критеріям для послаблення протиепідемічних заходів.